Запашна кава, смаколики та доброзичлива атмосфера. В Ужгороді відкрилася інклюзивна майстерня – кав'ярня «Янгол». Мені подобається тут все. Тістечко. Тут добре все. І смачно. Мені то й нравиться. Я на цього не ухожу до діток. У майстерні кав'ярні усе зроблено з особливою любов'ю. Обов'язки офіціанта – це подати воду людині перед кофем, щоб людина себе сіла, спочила, одягнула. Ми включаємо музику таку спокійну. Мене це одягнуляє, і я таким людям задоволено щиро і віддячу. Задоволений, що заходжу, і я таких людей розумію і хочу їм допомогти в тому і навчити їх, як це їх чим працювати. Кулінарні шедеври – це авторські рецепти кондитерки Вікторії. Звикаю. Мені подобається, я люблю кондитерство, тому я сама кондитер. Всі рецепти, які тут, да, це мої. Я трішки там почитала і вже їх скомпонувала в свої свої. Інклюзивний заклад відкрили при Свято-Преображенській греко-католицькій парафії, тож допомагають тут і студенти. Ми написали цей проект, звернулися до папського місійного товариства, яке є в Австрії, Місіо, і там запропонували їм той проект, який ми хочемо, який ми бачимо, для того, щоб його могти тут зреалізувати. Ну і вони, звісно, потім дали свою позитивну відповідь і надали нам ту допомогу. Ну і решта частин коштів – це то вже ми тут самі місцево шукали, де мали змогу, щоб завершити до кінця той проект. Ну, звісно, він ще потребує, тому що ще довкола території так само, бо хочеться, щоб були такі трошки літні тераси, де людина зможе і на подвір'ї посидіти. Мета проєкту – допомогти людям з інвалідністю відчути себе потрібними і задіяними до процесу. Ідея була цього проєкту полягала в тому, щоб дати можливість людям, дорослим людям з інвалідністю старше 18 років, мати таку майстерню для навчання, для того, щоб навчатися бути, випікати в ролі кондитера, в ролі офіціанта. І, відповідно, далі сподіваємося, що ми зможемо працевлаштовувати молодих людей з інвалідністю. Тобто тут це як база у них, навчальна база для того, щоб набути навичок. Крім кав'ярні, для осіб з інвалідністю функціонують майстерні з приготування їжі, виготовлення свічок та принтування на тканині. Так розширюють можливості виявити хист до певної справи та допомагають влаштуватися у житті.